Підрив окупантами Каховської гідроелектростанції це акт екоциду та очевидний воєнний злочин, який посилює загрозу ядерної катастрофи. Джерело Коментар головного управління розвідки. Дослівно, окупанти в паніці підірвали греблю каховського водосховища це очевидний теракт та воєнний злочин, який стане доказом в міжнародному трибуналі. Деталі. В ГУР підкреслили, що теракт росіян створив смертельну небезпеку для українських громадян у населених пунктах по обидва береги Дніпра нижче Каховського водосховища. Це беззаперечний акт екоциду та очевидний воєнний злочин, вплив якого виходить далеко за межі України і зачіпає екосистему всього Чорноморського регіону, підкреслили в розвідці.